Всім привіт! Сьогодні розповім, як зарезервувати IP на серверному роутері TP-Link ER605. Для чого це може бути потрібно? Наприклад, ми створюємо контейнер в Proxmox. Якщо що, в мене є окреме відео по Proxmox. В Network ставимо IP DHCP, тобто воно буде видаватися автоматично і IP-шкою буде керувати саме роутер, а не Proxmox. І, в принципі, давайте створимо контейнер. Сьогоднішнє відео не про це. І відразу запустимо після старту. Відразу скажу, це не обов'язково має бути контейнер в Proxmox, це може бути будь-який Linux контейнер або будь-який фізичний пристрій в вашій локальній мережі. Просто сьогодні я покажу за прикладом у прикладі LXC контейнера в Proxmox. Логінимось в контейнер. І тепер відразу давайте є команда така на Ubuntu hostname і велике, англійське I. І ми бачимо локальний IP цього контейнера. Тепер ми хочемо, щоб цей локальний IP не змінювався, навіть якщо ми запустимо ще 10 контейнерів, вимкнемо їх, вимкнемо цей контейнер, запустимо інші, щоб ми знову, як повторно вимкнемо цей контейнер, в нас залишилось ось саме це локальне IP. Все, давайте переключаємося на панель керування ER605 і я покажу, як це зробити. Для початку логінимось в нашу панель, вводимо логін та пароль. Все, після того, як ви війшли в адмін-панель вашого роутера, перемикайтесь на вкладку Network, LAN. Далі шукайте вкладку DHCP Client List. Тут у вас має відображатися вже ваш клієнт в списку. І біля нього ви маєте бачити іконку дискетки. Це значить, що у вас є можливість зарезервувати для нього IP. Відразу скажу, якщо ви зараз на цьому етапі не бачите чомусь клієнта, або вам потрібно завчасно видати якусь конкретну локальну IP-адресу клієнту, то в відео окремим тайм-кодом ми розберемо, як додавати руками. Зараз ми додамо вже готовий клієнт, який ми бачимо, просто зарезервуємо для нього IP. Нажимаєте на дискетку, очікуєте. І після цього, якщо я зайду в адрес Reservation, тут же збережені список адрес, для яких зарезервовані IP по MAC-адресі. Шукаємо нашу 126 IP, і ми бачимо наш example контейнер. Тепер IP-шка для нього зарезервована, і якщо я перезапущу контейнер, або я, наприклад, зупиню цей контейнер, запущу 5 інших, і потім повторно запущу цей, то IP-шка 126 закріпиться саме за цією MAC-адресою, відповідно за цим нашим example.kt. Все, на цьому ми зарезервували IP-шку. Тепер давайте покажу, як створювати резервацію вручну і як редагувати. Щоб створити резервацію вручну, заходите там само, де ми були, ще раз продублюю, це Network, LAN, далі третя вкладка Address Reservation, і тут натискайте на кнопку Add вверху справа. Якщо у вас у випадку вона чомусь не натискається, перезавантажте сторінку і повторно зайдіть. Таке буває, якщо ви, наприклад, до того щось редагували. І тут ви можете вводити MAC-адресу. Відразу скажу. MAC-адресу, наприклад, в Proxmox ви можете побачити, зайшовши в ваш контейнер необхідний або віртуалку. В контейнері це в Network буде, ось тут. Єдине, що розділювач тут двокрапка, тут змінюєте розділювач на тире. І також, якщо це у вас віртуалка, то заходите в Hardware, якщо я не помиляюсь, Network Device. І ось тут MAC-адреса. Це стосовно Proxmox, тому що в нас нещодавно були по ньому гайди. Звичайно, це може бути будь-який інший ваш або фізичний клієнт, або докер, якийсь контейнер, без різниці. Отож, продовжуємо. Тут ввели MAC-адресу, тут ввели IP-шку, яку ви хочете зарезервувати. Відразу скажу, вона має бути доступна, не зайнята ні одною з цих внизу. Опис може бути от як в мене, тобто щось для вас і хостнейм в дужках, може бути суто хостнейм, якщо вам цього достатньо. Далі експорту IP MAC binding – це опційна функція, можна її вимикати, наприклад, за замовчуванням саме ER605 нам її вимикає, як ми через дискетку зберігаємо. Якщо коротко, то це більш серйозніше резервування IP-адреси. Але вже без цієї функції у вас все буде працювати, і за MAC-адресою буде закріплена локальна адреса. І статус, в принципі, це інтуїтивно enable, це значить все, в нас вона працює, і за контейнером буде закріплена IP-шка. В принципі, все. Тепер давайте покажу, як редагувати вже існуючу. Щоб відредагувати вже існуючу IP-резервацію, знаходити потрібну вам IP-адресу, наприклад, в моєму випадку це 126. Не забувайте про Ctrl-F, тобто можете просто Ctrl-F, 126, все, знайшли. Далі нажимаєте на таку іконку «Редагувати», і тут у вас відкриється редагування. Можна змінити MAC-адресу, IP-адресу, опис, також з бажанням можете включити експорт to IP MAC binding,
але нам воно не потрібне. І також задісейблити, якщо наразі вам не потрібно резервувати IP-шку контейнеру, але ви не хочете видаляти запис. Я відміняю зміни, і, в принципі, це було як редагувати. Тепер давайте покажу, як видалити. Щоб видалити, інтуїтивно нажимаєте на іконку смітника, наприклад, 126 давайте видалимо і не хвилюйтесь, воно зараз не прям пропаде, тобто з списку Address Reservation так, у нас пропав запис, але якщо ми зайдемо ще раз в DHCP Client List, у нас зверху з'явиться цей же самий контейнер наш на IP 126, поки він працює і активний, він же собі цю IP-шку зайняв. І можна повторно, наприклад, нажати на дискетку і зберегти. Все, і він у нас знову з'явиться в Address Reservation. Ну а на цьому в мене все. Якщо відео було вам корисним, буду вдячний за лайк та підписку на мій канал. Це мотивує далі знімати відео. Також, якщо у вас з'явились якісь додаткові запитання, пишіть в коментарі, постараюсь відповісти. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Дякую всім за увагу, бажаю успіхів в налаштуванні, всього найкращого і сподіваюсь до зустрічі.